37-ма школа – одна серед найактивніших учасниць акції. За три дні назбирали майже 800 кілограмів макулатури. Я дивуюсь і радію. Чому? Тому що не вмовляли. Тільки оголосили цю акцію. І знаючи, сподіваючись на те, що ще й будуть дерева, і ми будемо висаджувати, і діти дуже зацікавились і охоче збирали макулатуру. Другий Б, він в нас відзначився дуже так фантастично. Вони зібрали такі маленькі, проте зібрали вони в нас 183 кілограми. Тобто ми були взагалі здивовані, ми їх заохотили з макуликами, і тому от маємо макулатуру. Тобто діти долучилися фізично до очищення нашої планети. Школа вже давно мріяла про свій міні-ботанічний сад. Тепер така нагода з'явилась. В обмін на зібраний папір отримали саджанці, серед яких є навіть реліктові рослини. Це у нас гінго дволопатеве. Ось це та рослина, про яку говорять, що це реліктова рослина, це живе викопне, це рослина, яка зберіглася з часів динозаврів. Вона має цілющі властивості і називається часрідний абрикос, має ще іншу назву. Осінь – найкраща пора для висадки рослин, кажуть фахівці. В школі вже визначились з локацією для міні-саду і найближчим часом візьмуться за справу. Ось тут планують висадити саджанці, які школа отримала завдяки екологічній акції. В подальшому тут планують проводити уроки біології, діти наочно вивчатимуть рослини, і це стане початком так званих зелених уроків. У Дніпрі долучились до акції «Здай макулатуру, посади дерево» близько 20 шкіл. Також активно збирали папіри чиновники департаментів міськради. За два місяці назбирали понад 3 тонни. Можна переробляти майже 6 разів і 70 кілограмів макулатури дозволить зберегти одне дерево. Екоактивісти зібрану макулатуру відправлять на переробне підприємство, а на отримані кошти придбають саджанці для продовження акції. Олена Петриченкова, Олег Одринський. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.